Різноманітні вправи, плавання, походи в гори та обов'язкова дисципліна. Розпорядок дня у діток насичений. О 7:30 підйом, потім зарядка, сніданок і знову тренування. На байдикування немає ні хвилини. Перш за все, це є спортсмени, це є борці, майбутнє надія України, навантаження йде відповідно до їхньої вікової категорії. Ну, тобто, звісно, є дівчатка, є хлопчаки, але здебільшого ми групуємо легіон, як назва нашого клубу. Навантаження йде поступово, виводимо їх на форму, починаємо з загальнофізичних вправ, дихальні вправи йдуть, розтяжки обов'язково, стретчингом займаємося професійно, похід в гори. Разом із дітьми в таборі тренуються їх старші колеги – богатирі, які вже завоювали перші титули в професійному спорті. Спільні заняття мотивують найменших працювати наполегливіше та старанніше. Організатори переконують, найголовніше у таких таборах – це не фізичне навантаження, а виховання у дітей почуття спортивної сім'ї та братерства. Багато хто з діток, наприклад, не мав можливості поїхати в якийсь табір, якимось чином залишився вдома. Ми вирішили організувати такий табір за допомогою небайдужих, скажімо, громадян, бізнесменів, а також за допомогою благодійного фонду розвитку громади. Ми організували таку поїздку діткам на 10 днів, де вони займаються спортом, набираються здоров'я перед навчальним роком. Наставники хвалять малечу, кажуть, дітлахи стараються. І незважаючи на виснажливе триразове тренування, дітям тут подобається. Займаємося вільною боротьбою, вивчаємо прийоми, займаємося гімнастикою і ще дисциплінованішим. Ну, я був дисциплінований, але став ще дисциплінованішим. Тут дітей намагаються відволікти від домашніх клопотів, адже в багатьох з них батьки й досі в АТО. Вже за кілька днів діти повернуться додому, проте атмосферу спортивного легіону вони запам'ятають надовго. Хто ми? Легіон!